Один український військовий загинув на сході минулої доби. Це сталося під час обстрілу Авдіївської промзони напередодні в день. Бойовики вели вогонь з гранатометів. Загалом зафіксовано 25 ворожих обстрілів, найбільше на Приморському напрямку. На Луганському було тихо. Українські бійці кілька разів були змушені відкривати вогонь у відповідь. На Донецькому напрямку, на околицях Зайцевого, противник тричі відкривав вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів. З цієї ж зброї бойовики двічі били по українських опорних пунктах в Авдіївській промзоні.